пандуси для людей чи для галочки. Деякі спеціальні заїзди для інвалідів нагадують американські гірки. Чому створення безбар'єрного середовища є такою проблемою у нашій державі? І як домогтися того, щоб особи з обмеженими фізичними можливостями мали безперешкодний доступ до об'єктів, обговорювали учасники обласного семінару щодо реалізації прав інвалідів. Центральна площа Борщова. Місце, де відбувається чимало заходів, тут також розташована міська рада, є магазини та соціальні заклади. Як і вимагає закон, з'їзди облаштовані пандусами або швелерами. Втім, під таким кутом, коли людина на візку по ньому буде з'їжджати, можна і не втриматися. По такому пандусу і піднятися наверх зовсім непросто. Коли ти на ногах, ти не задумуєшся, навіть того питання, коли переступити бордюр, ти просто його переступаєш, чи, наприклад, от сходи є. Ти просто крок за кроком йдеш собі до своєї цілі, а коли ти під'їжджаєш на колясці і бачиш таку ситуацію, ти просто не можеш попасти туди. І це засмучує, звичайно. Найважче куди потрапити? От чи є можливість потрапити у ці служби, соціальні, зокрема, які найбільш необхідні зараз такій людині, як ви? Якщо взяти місто Тернопіль, то половина соціальних закладів, вони просто не пристосовані. Вони просто не пристосовані до того, щоб я міг собі свобідно заїхати. Тому що багато ставлять буквально два швелера, приварюють їх на високий кут, що там не то, що виїхати, там просто навіть людина не випхає. А таке взяти як гостиниці, банки, ну я би думав, що вони би могли би вже собі зробити нормальний пандус, але теж не хочуть робити. Роблять просто для того, щоб поставити галочку і щоб їх вже ніхто не чіпав. А інвалід, коли під'їде один раз на то подивиться, він другий раз до того закладу просто не хоче під'їжджати, тому що йому на то дивитися важко, а не то, щоб підніматися. Громадський транспорт? Громадський транспорт так само. Я ним деколи користуюся. Наприклад, в нас є по Тернополю місту одиниця маршрут, там є з низькою посадкою. Ну, але теж там в тому тролейбусі предусмотрено ж площадка, яка би мала висуватися. Вона вже не висувається роками. І там практично не можна, бо воно все вже старе і заржавіле. Але хоча би то. Але би бажано було, щоб ті маршрути були на весь Тернопіль, тому що одиниця, тролейбус і автобус тут тільки ходить на східний масив, центр, дружба. А, наприклад, людині на БАМ як добратися, якби вона хотіла? Я добираюсь. Люди допомагають, я можу заїхати, виїхати. То вже півбіди. Тернополянин Валерій Басюк інвалідом став через нещасний випадок. Тепер, уже 10 років, він у візку. Чоловік каже, що навряд чи пересічна здорова людина, перебігаючи вулицю, долаючи підземний перехід, застрибуючи на підніжку тролейбуса, замислюється над тим, як бути у цих випадках інвалідові. Кнопки виклику аптеки, так само ситуація. Під'їжджаю біля мене, Слівенська, там є аптека, я під'їжджаю, на кнопку тисну, ноль емоцій. Я покликав, вже вийшла, а вона в нас не робить. Я кажу, а для чого ж тоді та кнопка предназначена? Я не думаю, що вже та кнопка така серйозна, якась технічне таке устаткування, щоб його не можна було зробити. А так само і продуктові магазини. Ну, добре, я біля себе, я живу на вулиці Слівенській, там магазин «Прогрес», там хороший пандус, там я спокійно заїжджаю, там так само пандус зроблений на пошту. Такого би плану пандуси, якби були по всьому місту, то була б проблема вирішена практично. Що потрібно зробити? Зокрема, напевно, владі, тому що вона відповідає за це. Чи хай пересядуть на візки один раз, попробують, як це переїхати? Якби вони пересіли на візки, вони б зразу все зрозуміли. Зразу. Тому що, коли я кажу, що як людина не знає тої ситуації, то їй здається все любо-тихо. А коли ти стикаєшся з тим, то важко. Принаймні, навіть ті пандуси, що зараз обладнують їх приміщення якісь, чи здають будівлі, бо зараз по технічним нормам потрібно робити пандус, то коли вони здають, то хоча б пригласили, наприклад, там, чи мене, чи іншого інваліда, щоб він під'їхав і от попробував, чи можливо на ньому під'їхати, тому що там різні нюанси, навіть покриття, коли стелять, вони можуть зробити такою скользкою плиткою, що там просто можна вбитися на тій плиці. Коляска буксує. Найліпша ситуація у Борщові. Напередодні семінару організатори відвідали 12 об'єктів соціального спрямування. Результат невтішний. У Борщівському районі наскільки доступна влада до інвалідів?
Дуже дякую. Справа в тому, що це один із аспектів нашої діяльності – правовий захист. Якщо нема доступу до певних соціальних мереж, це вже порушення прав інвалідів. Але я мушу сказати і на захист влади, тому що наше місто Борщів – це старовинне, провінційне містечко. І тут хотів би щось переробити, вже не переробиш в силу певних архітектурних негараздів. А те, що нові забудови, то з нами обов'язково коригують, рахуються архітектурно. І ми, звичайно, стараємося контролювати. 12 об'єктів, це і прокуратуру, включаючи і Народний суд, і Держадміністрацію, і все. То основні, отакі, прокуратурі взагалі немає, там і доступу немає. Ну, слава Богу, може, інвалідам і не треба буде прокуратура. До суда, там є заїзд, ну, кнопка визова, і кнопка визова, це можна визвати, і там чергує постійно військово обв'язаний чоловік. А такі інші магазини, часні. І, знаєте, побудували такі зовсім некоректного такого характеру. Організація «Зорі Надії» опікується правовим захистом інвалідів Борщівського району. З 400 осіб з обмеженими фізичними можливостями – 100 на візках. І хоча це старовинне містечко з давніми будівлями, до яких важко вже дочепити будь-яку конструкцію, нові забудовники мали б враховувати побажання інвалідів. І згідно будівельних норм, пандус повинен бути похилою площиною, ширина якого повинна бути не менше 1 метра, кут нахилу повинен бути не більше 8 градусів, пандус, поверхня пандуса повинна бути шероховатою, пандус повинен мати поручні, є вимоги до висоти поручнів, висота поручнів оптимальна 70 і 90 сантиметрів, є вимоги щодо формування самого поручня, поручень повинен бути безперервним по всій довжині, для того, що коли людина її тримається, щоб не були лишні, умовно кажучи, лишні перешкоди на шляху навіть руки, руху руки пандуса. Також пандус повинен мати поздовжні бортики. Пандус повинен, знову ж таки, є вимоги, повертаючись навіть до поручнів, поручні повинні бути на 30 сантиметрів поздовжні за кінцями пандусами, як вверху, так і внизу. Повинна бути горизонтальна ділянка на площині пандуса, не менше 1,5 метра. Знову ж таки, є дуже багато інших вимог, але основні – це, власне, ті, які я назвав. Але найбільш головним повинно бути те, щоб людина з інвалідністю самостійно, без сторонньої допомоги, могла скористатися цією конструкцією. На сьогодні маємо багато конструкцій, які імітують доступність. За словами Михайла Костєва, вони є невиправданими і часто це нераціональне використання коштів. Тернопільська область, згідно нашого досвіду, багаторічного досвіду, згідно досвіду нашого громадського моніторингу, який ми здійснюємо, на жаль, Тернопільська область якраз входить в число тих областей, де системна робота щодо налагодження безбар'єрного середовища ще не розпочата. І результат ми маємо той, що ми маємо дуже багато конструкцій, які, власне, імітують доступність, які ми називаємо пандусами в лапках, але які практичного результату для людей з інвалідністю не приносять, які, власне, створюють додаткові перешкоди для інших людей. І ми вважаємо, ми від громадської організації вважаємо, що такі конструкції – абсолютно невиправданими. Це є, скажімо, нераціональне використання коштів, і якщо ми колись, дасть Бог, дійдемо до правової держави, то тоді ми ще будемо затрачати кошти для того, щоб ті конструкції ліквідувати. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно, по-перше, ми вважаємо, що повинен бути все-таки підхід не стільки професійний, скільки підхід щирого розуміння того, що ці конструкції призначаються не для звітів, що вони призначаються для людей. І якщо буде оце власне розуміння того, що конструкція, вона призначена не тільки для інваліда, а й для людей, які відносяться до груп маломобільних груп населення, то тоді проєктант, проєктуючи цей пандус, він буде дотримуватися норм. Будівельник, коли буде знати, що він готує не для звіту, а для людини, буде відповідно конструювати і будувати таким чином, щоб це було мало практичний результат для людей. Ще раз, перше, звичайно, це щире розуміння того, що ці речі потрібно –
І друге, повинна бути обов'язкова, належна і дієва координація роботи відповідних установ з боку органів виконавчої влади. Поки що цієї роботи немає, і як приклад ми можемо сказати, що більше 3 років при обласній державній адміністрації не діє комітет доступності, який, власне, покликаний був здійснити координацію і взаємодію з громадськими організаціями для того, щоб безбар'єрне середовище в області формувати. Зрозуміло, коштує все це недешево. Однак не забуваємо, що проблема безбар'єрності має не лише соціальний, а й економічний вимір. Рік у рік дедалі більше інвалідів залучають до активної діяльності. Вони працюють, сплачують податки і мають цілковите право вимагати поліпшення свого життя.